Привіт, мої дорогі англійці. Ми з вами продовжуємо вивчати англійську з самих-самих азів і до самого-самого вершечку, скажімо так. Сьогодні у нас 34-й урок. Ого, так? Would you like? Чи хотіли б ви? І відповідь I'd like. Я хотів би щось там. Дивіться. Would you like означає do you want? Чи ви хочете щось? Would you like some coffee? Чи хотіли б ви кави? Ні, дякую. Would you like a chocolate? А шоколадку? Так, будь ласка. What would you like? Щоб ви хотіли? Чай або каву? Чай, будь ласка. Ось цей діалог. Тобто, ми використовуємо ось цей «хотіли б ви», аби щось запропонувати. Тепер, дивіться, ми використовуємо «would you like to» чи «не хотіли б ви», аби запросити когось. «Would you like to go for a walk?» Ви б хотіли піти прогулятися? Ви б хотіли поїсти з нами в неділю? Так, хотів би. І з задоволенням я б з вами поїв. Що б ти хотів робити сьогодні ввечері? А тепер дивіться, конструкція I'd like, оцей апостроф D, це ж цей самий would. Він просто скоротився, та й получився D. I'd like – це ввічливий спосіб, як сказати «я хочу», «я хотів би». Це означає, дивіться, I'm thirsty, я спраглий, я хотів би випити. В туристичному офісі мені потрібна інформація про готелі, будь ласка. Я б хотів. Я відчуваю втому, я хотів би залишитися вдома сьогодні ввечері. Я б хотів. А яка різниця? Would you like чи do you like? Це в мене мої маленькі учні, зараз 6 клас, вони дуже плутають ось це. Я їм розповідаю, діти, would you like означає хотіти би, ось would, дивіться, чи хотів би ти трохи чаю? Так, будь ласка. Would you like some tea? Хотів би чаю? Чи ти хочеш? Would you like to the cinema tonight? Чи хотів би ти піти сьогодні в кіно ввечері? Те саме, do you want? Чи хочеш ти піти сьогодні в кіно ввечері? Так, я б з задоволенням, я б хотів апельсиновий, не апельсиновий сік, а orange, апельсин він хоче. І what would you like to do next weekend? Що б ти хотів робити наступних вихідних? А якщо ви вживаєте do you like, то це означає подобається вам чи ні? Мені подобається. I like. Do you like tea? А ти любиш чай? Ви, напевне, так. А хотіли б трошечки випити? Ні, дякую. Ви бачите, яка різниця? Do you like? Вам подобається? Would you like? Чи ви б хотіли? Do you like? Чи любиш ти чай? Чи любите? Чи подобається? Це, як ви гадаєте, чай – це прикольна річ, воно хороше, як на вас. Do you like? Ти любиш ходити в кіно? Загалом, так, я ходжу в кіно частенько. Мені подобаються апельсини загалом. І what do you like to do at weekends? Що вам подобається робити на вихідних? Ми з вами відтренуємо це зараз на нашому курсі А2, який починається в листопаді, мої хороші. І там усі ці теми, подивіться, вони будуть тренуватися. Все це ми з вами відтренуємо. А завтра я з вами зустрінуся на імперативі, на наказовому способі. Зроби це, не роби цього. Давай це зробимо. А поки що завчіть ось це. Обов'язково would you like різниця і do you like дві різні конструкції. Тобі подобається і чи ти хотів би? Хочеш чаю? Would you like some tea? Він тобі подобається? Do you like tea загалом? Зрозуміли? Ось це, будь ласка, розберіть, і ми з вами побачимося обов'язково завтра. До зустрічі, пока.